ми якраз поміняємо батарейку, ви підстроїтесь і будемо далі працювати. Одеса, давайте один кинем, потім я вас підведу і будемо працювати вже, як замінимо батареєчку. Отут вже на ісході. Одеса плюс. Раз, раз, раз. П'ятий заряд, міну в руку. Все. Постріл! Немо, немо, я Одеса, пішла. 40 секунд. Одеса плюс, спостерігаємо. В Одеси виход, 40 секунд. Щас должен бути вже. Плюс, плюс. О, бачу, клас. Одеса, Янемо, північ 40, захід 40. Це означає, що ми наведені були першочергово дуже точно. 26-31. 26-31. Все, чекаємо дрона. Відпрацьовуємо по пітерській цілі, називається палаточний городок. Точно. Ну там палатки були раніше, ми їх рвали, рвали. І жива сила, ну там АГС. Крупний калібр. Головне, що там к***ь з того боку. І ми по них працюємо, і попадаємо. Одеса, Янемо, одна міна в огонь. Всі мінус 3. 284. Питамі 26-25. 26-25. 26-25. Це є? Все. Постріл! Одеса пішла. Одеса плюс, спостерігаємо. Боєприпасів дуже мало, і зато вимушені працювати дуже точно. Не по площадям, а й не на ціль. О! Одеса, Янемо, хороший постріл, но трошки не дотягнули. А не дотягнули ми 25 метрів. Одеса, захід 30. Є. Захід 30, готові. Одеса, постріл. Постріл! Немо, я Одеса, пішла, 40 секунд. Одеса плюс, спостерігаємо. В Одесі виход, 40 секунд. Ну, на самом деле, вони хороші результати показують, але я їх все одно недовольний і лаю, така робота. Наскільки точно вони стріляють? Мені неудобно це казати, ну, доволі точно, дуже точно. На, Одеса. Південь 10, Одеса. Немо, я Одеса, південь 10. І б***м пів. Ми ложимо вокруг його, ну не можемо я туди, куди хочу, б***. В бліндаж же треба вкинути. Так, у мене... В мене гуд. У мене теж. Постріл! Немо, я Одеса, пішла, 40 секунд. Одеса плюс, спостерігаю. 15 метрів від цілі, як мене ще колись навчали, це влучання. А тут 10. Ми блідачі кидаємо в двері. Ой, блядь. Не такого я хочу ще. Північ 30. Та нормально ти там можеш. Командир, я хочу ось сюди, ось, вибачте. Ну. 287. Ку-26-24. Це 120-та міна, ну, метр 20. Обуває. Постріл! Немо, немо, я Одеса, пішла 39 секунд. Одеса плюс. Я ж його відводив оце відсюда, я сюди заводив 10 метрів, а воно впало тут. Недоліт щось вийшло. Тобто напрямок він взяв, а недоліт це або міна номінал другий трохи. Ну, я не думаю, я їх навчив номінали однакові по високі ставити. Сатурн, хоча все Сатурн, може бути. Да. Це все-таки 120-й. Дуже неприємна штука. Що, прям туди влетіло? О! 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 Хорошо, ні, хорошо. Я Меркурій, де? Одеса, на цих же настроєчках. Акуратненько. Вивіряючи бульки у прицілі, ще одна міна в огонь. Давай, Віталику. Нема, я Одеса плюс. Є. Так, да, є, ще щойно закинемо туди же. Ну я ж туди іменно і цілився. Буде кльово. Ці посипалися, дрова склалися, так. Я горжусь тим, що ми лупимо, як би там не було, я не хочу скинути других артилерістів, ну сімерки рядом не стояли. Є. Є. Все. Постріл! Немає, Одеса пішла, 40 секунд.
Мені дистанції не вистачає, звісно. Я Одеса, дуже ласка. Одеса плюс, спостерігаємо. В Одеси виход. На зв'язку. 40 секунд. Нептун новий, виходимо на сі... За 20 метрів вмирає все. Це 120-та міна. Це не 80-та. Це не 60-ка. Вона розбиває. Тобто, якщо у вас там на долі 20, це значить, що в принципі, якщо там досі хтось поруч буде... Ну там вони нормально всрались. Там, блядь, ну це... Нормально потрясло і глушануло по-любому. Це 10 метрів. Ну все, посчитаю, все, до дерева. Це 10 метрів. Одеса, я Немо. Південь, 5. Пташка дома, прийом. Одеса, ми їх обідали сильно. Ну, південь 5 зроби, це буде крайній постріл. Південь 5. Остання міна. Кажи, цифр. Зроби, це буде крайній постріл. Ви вразили. Вразили. Плюс. Приціл, плюс 1. Все. Постріл! Немо, маскування укриття! Пішла. Ну, ось ми їх сьогодні обідали вже. На перехресті. Потемніло. Немо, Немо, є Одеса. Ладно, 10 секунд. Плюс. Одеса плюс, спостерігаємо. Десь там. Ти за нею був десь. Та ні, ну ось десь воно взорвалося. Я за просто... одразу десь метр. Бачите, дим пішов. А, все, бачу. Одеса, є ще одна? Нема. Таких нема. Таких немає. Одеса, дякую за роботу в укриття. Немає, Одеса плюс. Все. Все? Попрацювали? Укриття, так. Було влучання. 2-3 міни. Точно в ціль. Та що п***ром пізда. Пішли пить кофе.